чи обов'язкові до виконання рішення ОСББ її членами. Рішення ОСББ не завжди можуть подобатись всім співвласникам через дуже вартісні ремонтні роботи, встановлення додаткового ліфту або щось інше. Відповідно до Закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, ОСББ – це юридична особа, створена власниками квартир або нежитлових приміщень багатоквартирного будинку для сприяння використанню їхнього власного майна та управління, утримання і використання спільного майна. Вищим органом управління об'єднання є загальні збори. Рішення загальних зборів, прийняте відповідно до статуту, є обов'язковим для всіх співвласників. Рішення приймається шляхом поіменного голосування та оформлюється особистим підписом кожного, хто проголосував, із зазначенням результату голосування – за чи проти. Важливо пам'ятати, навіть якщо рішення прийнято необхідною кількістю голосів, кожен співвласник, незалежно від площі житлового чи нежитлового приміщення, має право не погодитись із таким рішенням та оскаржити його в судовому порядку. Проте врахуйте, якщо рішення не оскаржувалось чи не визнавалося недійсним, у разі відмови співвласника платити внески і платежі, ОСББ також може звернутися до суду для стягнення заборгованості.